Артемчик, а що ти зробив? Артемчик, копійки я дістав, все, що в тата там було в тому старому кошельку, все дістав. Артемчик, привіт. Артемчик, карточку поламають, що? Привіт, Артемчик. Все, що тата в старому кошельку там було, ти все витягнув. Мене не можна самого лишати. А ти що, не бачила, що він робив? Ні, дивилася в телевізор. І що ти це зробив? І що ти це зробив? Що це таке? Давай, тато, поприбирай. Все, давай всім па-па. Кажи па-па. Папа. Чопа. Чопа.